часі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Жодного водія з ознаками алкогольного сп'яніння не виявили правоохоронці на автодорозі Житомир-Чернівці. Та виявили одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння в обласному центрі в ніч проти 15 листопада. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. На автодорозі Стрий-Знам'янка сталося одне ДТП без потерпілих, та сталося ще два ДТП у Хмельницькому, з них одне з потерпілими на перехресті вулиці Чорновола та Трудової, що в обласному центрі, каже Роман Мартинюк. Патрульні зареєстрували 45 випадків порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшло 39 викликів. Перший сніг у Хмельницькому синоптики очікують 18-19 листопада. Про це повідомила завідувач сектору метеопрогнозів обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, сніговий покрив, якщо й утвориться, буде невисокий. 18-19-го переміщення циклону з півночі буде супроводжуватись опадом у вигляді снігу та мокрого снігу. І за рахунок того, що вночі температура 18 числа ми очікуємо десь близько 1-6 градусів морозу, опади можуть трошки покрити землю, але опади будуть незначні. Основні опади це перейдуть на 19 ніч і день. Там буде сніг, мокрий сніг. І температура близько нуля, від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. У Староконстянтинові з 15 листопада перекриють рух на автомобільному мосту через річку Случ. Про це повідомив перший заступник міського голови Староконстянтинова Володимир Богачук. За його словами, перекриють автошлях у зв'язку з виконанням аварійних робіт з ліквідації пошкоджень мосту. Триватимуть роботні роботи до 30 липня наступного року. Тимчасовий об'їзд буде виконуватися відповідно до схеми, розробленої науково-виробничої фірми «Мостобудсервіс» та затвердженої управлінням патрульної поліції в Хмельницькій області. Великогабаритний транспорт об'їжджатиме ремонтні роботи через село Сахнівці, решта – через мікрорайони цукрового заводу Староконстянтинова. Це була остання інформація випуску. Дивіться більше о 8:00. Побачимось.